Зараз перенесемося в кулуари. Там Олег Ляшко спілкується з журналістами. Облікову ставку Національного банку, дати дешеві кредити національному виробнику, бізнесу власному, дати дешеві довгі кредити, щоб люди брали кредити, створювали робочі місця, щоб у них були обігові кошти, щоб вони піднімали зарплати своїм працівникам і, як наслідок, щоб були більші доходи до бюджету і підвищення пенсії. От що треба робити. Якщо говорити за Гонтареву, я вважаю, що перед тим, як звільняти Гонтареву, вона має прозвітувати у Верховній Раді. І треба провести аудит діяльності Національного банку. Гонтарева має відповісти за всі свої дії. А не просто взяти її відпустить, щоб вона пішла кудись відпочивати. Ні. Відпочивати її ще рано. Вона має відповісти за свої справи, за знищення банківської системи. Має бути проведений аудит, і вона зі звітом має бути в Верховній Раді. Чи будете підтримувати? На цьому парламентському тижні, бо кажуть, завтра буде Вов, далі не до того буде. Тобто 10-го вона, по суті, подає відставку, і президент може підписати цю відставку, а парламент буде усунений від звіту. Відповідно до Конституції України, парламент звільняє голову Національного банку і призначає голову Національного банку за поданням президента України. Отже, Гонтарева може подати заяву про відставку, але поки парламент не прийме рішення про її відставку, вона продовжує виконувати обов'язки голови Національного банку України. Я упевнений, що парламент може голосувати за відставку Гонтаревої лише за умови, коли вона прозвітує про свою діяльність і коли буде проведений незалежний аудит діяльності Національного банку. Тому що багато фактів надання рефінансування, знищення банків, обезцінення вкладів українських громадян, які мільйони постраждали. Наслідок цього з бюджету десятки мільярдів, сотні мільярдів гривень виплачуються для того, щоб покрити діди в банківській системі, які привела Гонтарева і колишні власники цих державних банків. І тому за це треба відповідати, треба провести аудит, треба з'ясувати, чому українці повинні платити 150 мільярдів гривень за Приватбанк. Вони його грохнули, колишні власники Приватбанку, Гонтарева його грохнула, а ми тепер усі повинні з бюджету платити. Чи власники Михайлівського банку 2 мільярди гривень з бюджету заплатили. А я питаю, де власники цих банків? Чого їх не взяли за задницю? Не витрусили з них останнє, що вони вкрали? Не знайшли ті фірми, на які вони зв'язані фірми, давали кредити, які фактично не мають жодних шансів бути повернуті ті кредити. Тому що на зв'язані фірми, це на підставні фірми, які пов'язані з власниками банків, дають кредити, приводять у валюту, виводять за кордон, крадуть гроші і самі туди тікають. А ми повинні, українці з бюджету повинні платити тепер за цю корупцію. Національний банк в режимі онлайн усе це мав можливість відстежувати. Чому вони не притягували до відповідальності, коли бачили, що гроші обналічуються, що гроші переводяться в валюту, що кредити видаються, не маючи жодних шансів на повернення, що кредити видаються під фальшиві контракти зовнішньоекономічні. Це ж все величезна кількість людей в Національному банку, які б мали це відстежувати. А мета одна – не дати вкрасти гроші. А вони дали все це вкрасти. Тепер ми з державного бюджету, кожен українець має за це платити. Тому Гонтарева повинна прийти і прозвітувати. Коли вона розказує, що Фірташ, Коломойський, Пінчук і всі інші набрали рефінансу і не вернули, так питання, для чого ви їм давали той рефінанс? І які ви вжили заходи, щоб повернути це рефінансування? Ми розказуємо, що в бюджеті немає грошей на зарплати, на пенсії, щоб людям підняти, на безплатні ліки. А десятки мільярдів гривень роздати банкам рефінансування, дозволити вивести ці кошти за кордон і втекти власникам цих банків. На це у них можливості є. Це називається корупція. Це називається, що ті, хто надавав ці гроші, були в долі. Роздали можливість цим колишнім власникам банку втекти. І відповідальність за це і Гонтарева несе, і президент Порошенко, який її поставив на цю посаду. І тривалий час тримав на цій посаді, незважаючи на наші неодноразові звернення про відставку Гонтаревої. І ще я звертаю увагу і НАБУ, і суспільства до діяльності фонду гарантування вкладів. Там голова фонду Воршилін, там заставного майна банків, які знищені в штучний спосіб, майже на 400 мільярдів гривень. Це предмет для багатьох розслідувань, по яких цінах продається те майно. І скільки в українців украли грошей на продажі за копійки того майна.
Тому ключове, що має бути на цьому тижні в Верховній Раді, ми маємо проголосувати підвищення зарплат, наш законопроект, встановити мінімальну зарплату 5 тисяч гривень, підвищення пенсій. І ще один дуже важливий закон про відповідальність депутатів за подвійне громадянство. В парламенті блокують прийняття цього закону, тому що у Верховній Раді сидять десятки, сотні депутатів із кількома паспортами. І вони блокують, щоб цей закон не був прийнятий, щоб вони не відповідали за те, що мають інші громадянства, крім українського. Ми вимагаємо, кожен депутат, кожен державний чиновник, який має інший паспорт, крім українського, повинен бути звільнений з державної служби і позбутися депутатського мандату. За зміни до регламенту будете голосувати? Потрібна народним депутатам перерва додаткова чи ні? Не потрібна. Перерви не потрібно, треба пахати. Треба пахати, як воли. Тож ви підтримуєте? Чому ревуть воли? Коли пусті ясла? Чому народ не задоволений діяльністю депутатів? Тому що в них перерви, перерви і перерви. Хай їм грець в печінку, а не перерва. І президенту, і уряду, і депутатам. Всім пахати. 25 годин на добу пахати, як воли, і давати, створювати робочі місця для українців, і захищати країну, і економіку піднімати, і давати людям роботу і зарплату, а не перерви собі тільки беруть. Кожен українець на своїй кишені може відчути і дати оцінку діяльності нинішньої влади, і президенту, і уряду, і парламентській більшості. Ми нічим не відділяємося від українців. Ми живемо життя в українців. Як люди, так і ми. Якщо люди ставлять негативну оцінку, значить в нас така ж оцінка. Почули Олега Ляшка.